тут буде велопарад. Я теж захотіла. Двіг мене сюди папа, допомогли мені прикрашати велосипед, це мама і тато. Ти думаєш, що взагалі треба, щоб більше людей каталися? Думаю, так. І дуже хочу, щоб зробили в Україні наші так, щоб були дороги для велосипедистів. Мене звати Дарина. І це моя кішка, яку звати Кукла. Дівчата теж можуть бути гарними велосипедистами. І навіть кішка може бути гарним велосипедистом. А часто їздиш на велосипеді в красивій сукні і на каблуках? Ну, на каблуках ні, а в сукні часто їжджу. А як взагалі зручно в сукні на велосипеді? Зручно, зручно, особливо влітку. Ідея в тому, щоб дівчата проводили активно час. І щоб красувались не перед дзеркалом, а одягали свої гарні сукні, брали велосипеди і проводили активно час. Адже велосипед – це дуже зручний вид транспорту, і ми хочемо залучити більше дівчат, щоб вони проїжджали на велосипедах, катались. І показати, що це зручно. Це не обов'язково одягати спортивне взуття, спортивний одяг. А це можна одягнути спідницю, будь ласка, і це буде комфортно кататись на велосипеді по дорогам. І навіть чоловіки не так дивляться на дівчат на велосипеді, ніж так, як жінка за рулем, можна так сказати, більш лояльніше. Сьогодні в нас 42 учасниці. Це, в принципі, як перший мій захід, то я вважаю, що це дуже-дуже такий фурор, можна так сказати. Я дуже задоволена.